Усім привіт, народ! Перед початком цього відео хочу нагадати вам, що граємо ми на українському RP-сер в RakeWand. Усі необхідні ссылки ти знайдеш в описі, також вписуй мій промокод LUTO та отримуй бонус до рівня і 50 тисяч ігрової валюти. Хто не бачив попереднє відео, де ми віджимали гвинтокрили на війні за гвинтокрили, то ссылка в описі або підказка в верхньому правому куті. Більше вас не затримую, приємного перегляду! Слайк, стай машину, забираємо ще того. 50к, но она наносит 13 урона, это пиздец, блин. О, то я иду. Ещё один Алекс. Типа маски. Так, кажется, что тут все отдают, да? Ну, давайте, хлопцы, закупаемся. Давайте закупаемся. Минус 20% это что, блядь, забирает дрожава, а так да. На 102 штуки, Вася, закупаемся. Нихуя себе, блядь. Так, ну мне нарахувало 80, ну короче, 1000, да. Угу. Что, и куда-то, да? Так, только я, короче, грабовать вообще не умею, я первый раз, я суто водей. О, блядь. Так вот, давайте этого успокоим. Давайте все, да, запиняем. Так стоит его гонка, блядь, там. Да запиняем. Запиняем вас такого грабования. Ой, який грозный. Ему похуй. Запиняем авто с такого грабования. С такого грабования запиняемся. Подходим из вашей автівочки. Выходите из машины, поднимайте руки. Руки за голову, вгору. Ну це ПГшка, це типу, що це таке? Та це не може це. О, так би сразу. Вам бою кобру, ще одну латексні кавички, так хлопа верхні тижні шароді години напроти. Зайшов гаманець, ми сьогодні став 1700 доларів. Вам то навіть на місце можна бути. Ви багатий. Такий мовчий перець попався. Опа. Не грабте тут. ЗЗ, не грабте тут. Міу. Трен-трен. Міу-міу. А по факту тут крепление не висло, по факту, конечно, не висло. Боже, я згадую, как мы на ПД-шці працювали, яке це просто унижение. Треба було знову під'їхати і ржати, так як там тоді, блядь. Да-да. Прижимаємося до побачення. Що це за барабань, зупиняємося? Машину зупини? Добре, дай їм до збіччя. Єбанько, блядь. До збіччя. Єбань, ніхуй, блядь. До збіччя, ми разом відкриємо вогонь. 8, 9, 11. Відкривається нахуй. О, що ти? Все, Толіть. Ви на М1 десь, на Чумасі? Приїхали в привоз в момент. О, диви. Давай. О, зупиняємося, пограбування. Ага, сучка. До обочини, прижимайся. З машин руки за голову. Якщо його угріб, нажав тап, анімація, спілкування, руки за голову. Має 10 секунд. Так, згас зброю беру, дісталося на кубички та пішов прорвати ту студію, грубі напроти, пошуках цього грошей. Цього. Так, а де? А де? Так, сія, пограбувати. Так, впав себе. Немає, ніхуя каже, а де? Що, ви магаз грабуєте? Так. Не думав, він грабований. А як то, а як ви то мутите? Ну відходиш, наставляєш зброю і грабуєш. Так, ждемо їх. Опа. О, ПД-шеньки сзади. Запиняємося, пограбування. Сзади ПД. Запиняємося, пограбування. Запиняємося, мамка. Вони приїхали на себе, вони приїхали на магаз зброї. Він к'юш на себе. Чуваки, на магаз зброї прибігли, на магаз зброї прибігли. Торі, будь пограбова? Карл, пожалій. А, це смуги, не? Да, це смуга, да. Пускай їду. А, ну хай їду. Давай і той, РП з ними зіграємо. Давай. Не знаю, викрадення. Давай, на тур. Блин, сука, тікає, блядь. Куда ти їдеш? Подожди, он съезжает, просто за дорогу. Де Карл? Зупиняйся. Карл! Да? А по-хорошему зупиняйтесь. Маски, за что? Да все, зупиняйтесь. Давай, вийшов. О. О, вийшов. Все, продам, да? Продам. Да. Все, то давай, ты пошел. Дистанно стяжечки. Что там коїться? Все правда. Так, накинув стяжечки. Сашка. Заламав людину, пою за собою. Ломай його повністю. Відкрив дверку і посадив людину в машину. Я тобі скажу, оперативно тебе твій напарник кинув. Так капець.
Ельфіску, я ж не можу тебе посадити, тому сам сідай. Чекайся. А я не можу, я не можу. Я тебе, сука, дуже прошу. Мене анімація забувалась. Ладно, надо його відкрити. Розвезіть його. Тебе відмініті зовні. Так, я трошки послабив ухват на стяжках. Я буду сам на себе вести, чесно. Красава, ще лучше. Поки людина сидить, дістав у нього рацію. Обшарпавши його форму, дістав рацію і викинув на пол. Я в рацію сказав. Чуваки, здорово, що там проще якісь. Куда їдеш? Ні, то там функціонального цього нема. Моя тачка приспонувала, блядь, турбодізель нахуй. Привідкрию дверку і допоможу людині вийти. Ти дивіться, пане. Наша людина забрала все ж таки вашу рацію, да, просто її вимкнули. Я розумію, чув, бачив. Тому дивіться, ми вас попросимо, щоб ви написали... Сказали своїм колегам, що нам насправді потрібні лише гроші. І ми готові вас відпустити за символічну суму в $1. А як мені передати цю інформацію? Рацію ми на перевірку ходимо, мене там. Да, давайте рацію. Ну ладно, дістав з рюкзака свого, бачите, зайчика. Рацію. Підкова рука дрогнула, в мене цей тріт. Мене трошки буває таке. Це м'язова пам'ять. Так також дивіться, пане. Ми хочемо, щоб прийшли саме дві людини, не більше, за вами. Якщо ми побачимо більше людей, то ми відкриємо вогонь. Кар'єр Сенді Шорс. Я сказав, що мене викрали, просять викуп $1. Кар'єр Сенді Шорс. Добре. А зараз музиченьки запрошують до забави. Ви скажете. Танцюй давай. Стріляє хто-то. Накинув стяжечки, затягнувся таки. Це що, ваші там якісь люди нас наштовили? Я не знаю. Да. Заламав людину, повів за собою. Кажи, що плани помінялися, блядь. Що зараз не принесуть долар, ми його йобнем нахуй тут. Зараз я, блядь, тут ролі-плей буду їбашити. Треба, щоб хто-то перший заліз. Зараз буде Disneyland. А, ні, все, зміна. Стріляй по мені! Де? Десь зліва, згори. Он где-то за этим, за полами стреляет. Так 5 хвилин вже пройшло, він все. Вони вже в дорозі, типа, чесне слово, я дуже на це надіюсь. Полетів. Сейчас, здоров'я. А хай кто-то стреляет. Нема нікого, я не бачу. Згори стріляє. А, я бачу, де стріляють. Так, ну я бачу, куди летять ці, я поїхав. Так, ваші друзі вас підставили. Ви не звели нам долар. Вони не змогли оцінити ваше життя навіть в долару. Я вам сам заплачу свого кармана. Тихо, блядь. Сьо джип, по рельсам. Стріляй, Славік, сука. Славік, хуй знає, тут нікого на горох нема. Тули його. Типа його. Не, ну о, ПДшники приїхали! ПДшники! С вертолетом! Все, да? Да, чуть-чуть запізнилися, типу, не можу так. Де? От дві машини ПДшників на в'їзді. І вертика сьогодні. Так давай ти їх попробуй. Бачила. Ого, йоба, блядь. А що так багато? Серйозно, глянь. Пацани, під'їдьте, той, хто РП відігрову, під'їдьте сюди до дороги. Ви розумієте, що як проходить взагалі викрадання? Ви мали поговорити з переговорщиком. Ні, ви стояли зі снайперки по нам. Ми тільки сюди приїхали, в нас є люди, які від кадру. То давайте тепер вопрос ще раз задамо, чи була в нас причина для його вбивства? Просто на наступний раз, типу, якщо будете грабити, почекайте більше часу, я не знаю. Ми тільки часто під'їжджали. Ми чекали 20 хвилин. Ладно, все, окей. Відкат ситуації, правильно? Да, так. Все, добре, давайте відключимо. A few moments later. Я цілий гелік людей везу, пацани. Ти да? Зараз ми, блядь, всім покажемо, нахуй. Сука, блядь. Ага, да, вони прям стояли. Так, це 5 водителі. Сука.
Не в мене це. Робити колеса, колеса. Де вони? Один мертвий? Чи ще один? Знаю, ні, блядь, та Данило, та їдь кудись. Хтось тут. Скинули. А, скинули там? Все, мінус. Що, друга скинули? Лежав, блядь. Ви пригнули. Ой, на турі, блядь. Зайди, Венха. На 55. Стріляй, жопою, ну, на жопу хуй послили. Лягін ходить, який літає. Пацани, мене нокнули, блядь, підніміть з мене карабін. Де? Сорі, я не бачу. А на фоку троє. Блядь, суки. Ай, я думав, тебе кольце подивилося. Блядь. Мавпи, блядь.